Колаборанти тим часом тікають з Запорізької області, прикриваючись мирними людьми. З непідконтрольної частини регіону хочуть вивезти десятки тисяч українців. Їх планують примусово евакуювати на південь в окуповані Бердянськ і Кирилівку. Це так звана евакуація, дуже схожа на події перед звільненням Херсона. Як вберегти себе тим, хто чекає на повернення України? Ростислав Сисоєв. Майже у кожному інтерв'ю зрадники переконують самі себе. Все йде за планом, без паніки. Не треба ніякої паніки, все у нас під контролем, все спокійно. Колаборанти хочуть вивезти 70 тисяч українців з Токмака, Енергодара, Пологів. Загалом під загрозою щонайменше 18 сіл і містечок Запоріжжя. Напрямок Крим, Бердянськ, Кирилівка. Представники окупаційної влади називають це добровільною евакуацією. А от як це відбувається насправді. Відкривайте двері, забирайте речі. Ви уїжджаєте. Відкривайте двері. І що за те? 5 мая. Наші сили будуть проводити евакуацію цієї Бердянська. Ось так, начебто добровільно, окупанти вивозять дітей, старих та людей з інвалідністю. Вони намагаються їх розміщувати якраз біля тих місць, де скупчення російських військ чи російської техніки. Таким чином цих людей використовують в тому числі як живий щит. А на чоловіків, яких змусили отримати російські паспорти, в окупантів взагалі можуть бути окремі плани. Ті люди, які призовного віку, можуть бути мобілізовані в Збройні сили Російської Федерації згідно російського законодавства. Ну, а жінки чи похилі люди можуть бути долучені до якихось напіввійськових формувань. Тиснуть погрозами, підкуповують ковбасою. Ось такі подачки роздавали людям, яких відправили в Бердянськ. Їх там уже близько 2000. І українці змушені їхати, адже у рідних містах жити дедалі складніше. В Токмаку наразі шалені черги за хлібом. Бензин закінчився на більшості заправних станцій. Людей з лікарні, когось виписали, когось просто виженули з лікарні. І всі говорять, що підвозу ні продуктів, ні ліків не буде. А це окуповані Пологи. Місцеві анонімно повідомляють, що їдуть переважно зрадники, які долучились до російських адміністрацій. Тікають лікарі, вчителі, а війська рашистів у Пологах залишаються. Стягують техніку, гориють окопи. І це типова ситуація для прифронтових окупованих селищ Запорізької області. Чим ближче до деокупації, до контрнаступу, тим вони більше можуть згоріти. І тим ризикованіше там стати жертвою катування або якоїсь навмисного вбивства. Тому треба бути дуже вічливими, не провокувати озброєних людей. Кращий спосіб себе обезпечити – виїхати на підконтрольну Україні територію. Якщо ж такої можливості немає, треба перечекати бойові дії в надійному укритті. Головне – запастись їжею, водою та павербанками. Ростислав Сисоєв, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».